В Україні запровадять множинне громадянство. Про це у привітанні до Дня Соборності України заявив Володимир Зеленський. Цей законопроєкт дасть можливість українцям, які в різні хвилі еміграції залишили рідну країну, отримати українське громадянство. Сьогодні я вношу у Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. І дозволить мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора.